Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас на матчах Айкула Бізнес Ліга Ківс і на ті два копа. Між собою зустрічається, у таких складах одне одному будуть протистояти. Копа атакує зараз, пробиває Торгонський, який сейв зараз здійснює виконавець Ківс. Номер перший, полівий виконавець, номер п'ятий Северин Викович, номер третій Назарій Дрозд. Пробиває зараз по воротах, у цій ситуації невдало зіграв. Кравчук перед собою відбив і Гамлет Австріан забиває перший гол. У цьому протистоянні 1-0 попереду копа. Кравчук номер перший, польовий виконавець номер п'ятий Северин Викович, номер третій Назар Дрозд, номер вісім Максим Шандра, номер другий Олександр, не менше по звороту. Удар по воротах відзначається голом у цій ситуації Арсен Олександр. Десятий номер колективу копа подвоює перевагу у рахунку. Ну поки що у цьому. Товариські турніри. Хлопці якраз і готуються до міжнародного вояжу. Удар по вороту. Костюк. Перехоплення від Кузика. Дацько. Може бути небезпечно у цій ситуації. Дацько пробиває по воротах. Наявність того факту, що команда із дна турнірки здобула звитягу над колективом, який йшов без страт. Це вже говорить про непередам. Також, в принципі, буде на що глянути, попри те, що географ вважатиметься фаворитом. Забиває зараз Таргонський, просто без жодного опору проходить Таргонський зараз майже половину поля. Ніхто його не зупиняє. Як ми, в принципі, зазначали в нашому анонсі, дуелі ось таких от колективів це завжди не. Упало! Удар по ворота здійснює, тут автогол. У цій ситуації відзначається автоголом другий номер команди Ківс на Ті-2, це, схоже, Олександр Шпак. Ну і зараз тайм-аут бере колектив Ківс на Ті-2. Поки що, ну, це гра в одні ворота, будьмо відверті, поки що Ківс на ті два особливих елементів залишається з м'ячем. Передача вперед, вихід вічнаю, зараз буде, Дрозд пробиває по воротах, сейв. Розпочався другий тайм. Тут є 20 хвилин. Тут є 20 хвилин для того, аби Ківс на Ті-2 продемонстрував свою готовність. Зараз забиває Дацько. 1-4. Ось так от. І цікавий у нас початок другої 20 хвилинки. Я думаю, десь можливо. Заметушився в роботі з м'ячем і перехоплення. Тим не менш, копа атакує! І з точки в точку зараз відзначається цим голом Гамлет Австріан. Це другий його м'яч забитий у цьому протистоянні. Дубль оформлює. І відповідно, бачимо, після цього і копа зарядилася. Після цього і копа більш активно атакує. Данилів веде передачу на Сатряна. Сатрян зараз відзначається голом у цій ситуації. Гамлет Австріан знову хет-трик оформлює за короткий проміжок часу. Дубль, щоправда. Десь було навіть чутно, як Назарій Станкевич аргументував своїм хлопцям, що не копа якраз також там гратиме. Ну і МФК Тернопіль. Шестеро колективів, відповідно, вони будуть між собою вступатимуть у групі Бенджі Металу Намаз та копа змагатимуться. Забиває зараз у цій ситуації Олександр і дубль оформлює у нашому протистоянні. Рахунок стоїть.
країни, і це чудово. І знову ж таки побажаємо наснаги у підготовці нашим колективам, як найкраще підготуватися і як найкраще виступити, щоб у таких перспективних турнірах брали участь. І львівські команди зараз забуває Таргонський, продовжує сипати з Київ знайти два. Парадокс, але у матчі, по суті, із командою, з якою... Особливою відповідальність чи щось на кшталт цього. Але і поступатися не хочеться з великим гандикапом. Зараз забуває Дацько, дубль у формі. Дубль примудрився Дацько оформити навіть у грі, де відверто все. Шандра. Шандра! Який хороший епізод у його виконанні. 3-8. Потрошку у нас, бачимо, справи налагоджуються у команди Київ знайти. Перехоплення. Гупало порожні ворота. І Гупало все-таки забиває. Визначається голом. П'ятий номер колективу. Хопа. Ну і результат продовжує рости. 9-3. Запереляти. Ну і чекаємо все-таки коментарів від учасників обох команд.